Діти, покажіть, за що вас затримали. Будь ласка, покажіть. Кого затримали? Один. Учні української гімназії імені Івана Франка Тернополя зібралися біля міськради з плакатами «Ні об'єднанню, ні знищенню історії». Одна з учениць гімназії Серафима Задорожна розповіла, вони проти об'єднання навчального закладу з технічним ліцеєм, тому зібралися біля міськради. 15-20. І чомусь ми були там менше часу, аніж ми тут стоїмо під тиском поліції. І насправді це дуже дивно, тому що поліція стверджує, що жодного тиску не було здійснено, але насправді це дуже неправильне твердження, оскільки в мене є зафіксовано на відео, що був словесний тиск на дітей. Лілія Теньо, мама учня гімназії. Подзвонила дитина, що їх затримали. Я кажу, чому тебе затримали? Бо ми вийшли з плакатами проти об'єднання гімназії ліцею. Вони хотіли висловити свою думку на рахунок цього. Виявилося, за оцих 3-4 папірці їх затримали. Не сподобалося якомусь одному громадянину. Ми питаємо, якому громадянину це не сподобалось. Цей громадянин викликав поліцію. Тато, нас затримує поліція, хочуть вести в відділ поліції. Приходь сюди. Я скоренько з роботи і сюди. На місці події була класна керівничка учнів Альона Іващук. Я в групі класу побачила повідомлення про те, що дітей затримала поліція. Я зрозуміла, що діти, скоріше всього, налякані, оскільки я класний керівник, і я в Тернополі, відповідно, підійшла для того, щоб підтримати дітей. Діти самостійні, діти дорослі, 16-річні, відповідно, вже в них сформульована своя думка, вони вміють формулювати свої вимоги, і я розумію, що влада все-таки має прислухатися до них, оскільки вони майбутнє нашої країни. Діти вважають, що їх затримали, поліція вважає, що вона їх запросила в актову залу поліцейського відділку. Для чого? Для того, щоб уникнути публічності, наскільки пояснили мені. У поліції Суспільному повідомили, що з дітьми провели бесіду та відпустили додому. Під час бесіди їм розповіли, що неповнолітні не можуть проводити мітинги та інші заходи у громадських місцях без батьків або вчителів. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.